Краматорськ знову зазнав ворожого удару. Ракети поцілили по центру міста та промзоні. Рашисти обстріляли корпус інституту, повністю зруйнувавши будівлю. Пошкоджено іще один заклад освіти. Також пошкоджень зазнали 8 багатоквартирних будинків, будівля автовокзалу, гуртожиток та реабілітаційний заклад. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв. У Вугледарда й досі під постійними обстрілами рашистів залишається близько 700 людей. Правоохоронці везуть харчі та іншу гуманітарну допомогу. Позиція керівництва головного управління національної поліції в Донецькій області така, щоб всі з міста Вугледар були евакуйовані. Але ми розуміємо, що поки що це зробити неможливо. Тому цей рейс у нас не останній. На справжнє пекло перетворилася Красногорівка. Місто цілодобово під атакою з боку окупантів. Снаряди летять просто в будинки людей. А ви самі тут були, да? Самі вдома були? Так, ми наверху були, на першому етажі. Супруга? Вона ціла? Ціла. Противник не полишає спроб наступу на Лиманському, Авдіївському та Бахмутському напрямках. Бахмут – це Україна. Давай. Наші захисники закликають не вірити фейкам. Велике прохання – не сійте паніку. Все буде добре, все буде Україна. Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Всі на своїх позиціях. За заводи там шампанських він гіпсокартонний. Не поширюйте плітки, оці дурниці. Це перше. І ще одне. Там деякі політичні експерти розказують, що 93-я бригада вивели, вийшла. Дивіться, це Бахмут, 93-я на місці. Підступність та безпринципність рашистів вкотре доводять такі знахідки, як протипіхотні міни, смертельно небезпечні вибухові пастки. Так іде боєць на БР, а ще хуже мешканець місцевий. І підсточено. І ось. Щедро накидали. Тримаю оборону і Мар'їнка, яку росіяни майже знищили. Славне місто. Кіровограда всім. Мар'їнка. Львів, Сукаль. Всім привіт. Покажу вам, за що воїни зароб'ються. За кусочок землі Мар'їнки. Якої вже немає. Так і воюємо. Сили оборони перетворюють техніку окупантів на брухт, знищують наші захисники і самих окупантів. Там дорога, там сотнями, 20 сотнями. Ніхто їх не забирає. Чимало московитів потрапили і в полон. Цих освободітелів у різних чоботах кинули їхні ж командири. Хто командир тут був? Нету? А де? А що вас кидали разом? Що ти носи? Мені привезли з Балаклії, по-моєму, далі. Тому що таких, ужас. А що вирішили здатися? Позамерзали? А що нам дивимося? 10 днів. Ми в Кудові, село Хаваяра, куди нам йшов? Пішком? Пішком. Так у вас там бросили? Так. Запасів гарматного м'яса у росіян поменшало. З метою поповнення втрат та доукомплектування підрозділів 1-го армійського корпусу окупаційних військ на території Донецької області активізували заходи примусової мобілізації. Відтак у місті Горлівка призову підлягають особи чоловічої статі, зокрема із позначкою «бронь» у військових квитках. На Луганщині ситуація стабільно важка, але контрольована. Атаки у Білогорівці відбуваються нашими захисниками. У напрямку Сватове-Креміна просуваємося, маємо успіхи. Рашисти масово заселяються в села біля лінії фронту в цивільні будинки. Подекуди мирних людей повиганяли з населених пунктів повністю. Окупований Сєвєродонецьк залишається без опалення та майже без електрики, як і більшість загарбаних і напівзнищених росіянами міст. Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.